Історико-краєзнавчий музей у Єршаві функціонує з 2007 року. Загальна кількість експонатів перевищує 3 тисячі. Від початку повномасштабного вторгнення виставкова зала вже 5 разів поповнювалася експонатами російсько-української війни. Перші експонати до нас потрапили ще в 2014 році, коли волонтери, які лише почали їздити на фронт, привозили деякі експонати. Це така була диковинка, новинка. Першу свою поїздку я здійснив ще у 2015 році, коли ми їхали на Луганщину, місто Щастя. Звідти було привезений, ну, на той час найбільша кількість експонатів. Нещодавно бійці знаменитої 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу, більш відомі в Україні як «Вовки да Вінчі», передали із зони бойових дій короб для кулеметних стрічок та короб для боєприпасів до АГС. Зараз уже з активним розвитком бойових широкомасштабних бойових дій їздимо на фронт разом із волонтерською оперативною групою «Сохташ», яка діє на базі нашого району, на базі нашої територіальної громади. От буквально пару днів тому повернувся із поїздки, доправляли на передову бойовий підрозділ автомобіль, і звідти, відповідно, стараємося вести якісь експонати. Андрій Світлинець каже, на виставці зібрано трофеї наших воїнів Збройних сил України. Також є екземпляри, підписані особисто захисниками. Це можуть бути банальні гільзи від снарядів, від тубусів, від відстріляних там боєприпасів. Є і цікавий експонат, зокрема, фрагмент із російського винищувача Су-35, який нам подарував боєць із спецпідрозділу Національної гвардії, боєць, який збив цей літак. Літак упав на той час за лінією бойового зіткнення на стороні ворога, коли наші увійшли на ту територію. Відірвав фрагмент із літака і підписав для нашого музею. У музеї проводять просвітницькі роботи серед молоді, аби наглядно показати їм, як військові виборюють кожен сантиметр української землі. Особливість нашого музею полягає в тому, що він живий. Більшість експонатів, які знаходяться в нашому музеї, ми даємо відвідувачам до рук, бо основний контингент нашого музею – це школярі нашої територіальної громади, нашого колишнього району, екскурсійні групи, які приходять із-за меж району, з-за меж області, цілої України. І, ну, зрозуміло, що для будь-якого, скажімо, дитини головне не тільки почути, а головне пощупати, щоб дитина могла ту річ взяти в руки. Надалі у музеї планують зібрати та облаштувати власну колекцію шевронів різних бойових підрозділів. Крім головної мети – показати очевидні події та явища війни, працівники музею хочуть продемонструвати те, що Україна стала форпостом вільного світу перед загрозою імперського загарбництва.